Як і передбачалося, Путін до Анкари не поїхав. Але його зустріч з президентом Туреччини сьогодні все ж таки відбулась. Ердоган сам рушив до Сочі. Головне – офіційне питання перемовин, обговорення зернової угоди. А чого від цієї зустрічі очікують народні експерти? Ходімо запитаємо. Ердоган веде свою гру. Тут важко щось прогнозувати. Він буде в будь-якому випадку свої інтереси своєї країни відстоювати. Будуть, напевно, питання ще на рахунок контроля Чорного моря, тому що там зараз українська армія почала показувати, що не все так однозначно. Я далека від політики, сорі. Ми просто поговорили і все. Думаєте, вони нічого не вирішать? Абсолютно. Щоб російські війська вийшли повністю з України, щоб віддати Крим, Донецьк, за який я сам воєнослужащий, за який я вже 14 років воюю. Не знаю, що все рішиться в пользу України. Ну, я думаю, що точно не війну нашу. Щось свої питання якісь. Ну, не знаю, така в мене думка. А думаєте, Туреччина не за нас, не підтримує нас? Я думаю, що вони грають і там, і там. Ну, а що можна від них ожидати? Ну, Ердоган, мені здається, на стороні більш України, ніж Росії, але він завжди буде переслідувати свої інтереси. Він не настільки зацікавлений в Україні, то він буде робити так, що йому цікаво і що буде представляти цікавість для його країни. Нічого хорошого. Що тут врет, а тут взагалі негодяй. Хорошого нам нічого від них не чекати. І ніколи нам та сторона не допоможе. Очікуємо миру. Очікуємо домовленості, перемоги і всього найкращого. Миру рідній Україні. Ну, нічого хорошого для нас, я так думаю. Чому? Чому? Ну, я как бы в політиці не зовсім хорошо розбираюсь, але от наскільки я розумію, Эрдоган играет в свою пользу. Украина ему абсолютно не нужна. И интересы Украины он не будет соблюдать. Я вообще не хотел бы, чтобы они встречались. Почему? Потому что Путин убийца и фашист. Я думаю, что нагнут Путина конкретно. И пролив Босфор будет закрыт для русских кораблей. Будет все окей. Потому что мы победим по-любому. За нами перемога.